У низці країн спалахнули протести проти ухвали Трампа щодо Єрусалима. Кілька сотень людей вийшли під стіни Генконсульства США в Стамбулі. Мітингарі скандують антиамериканські та антиізраїльські гасла. Схожа ситуація у лівійському місті Сайда. Щоправда, протестувальників там значно менше. Палестинці своє невдоволення висловили без галасу. На знак незгоди у Вифлеємі загасили всі різдвяні вогні.